Джип «Тойота» на шаленій швидкості йде на обгін. Далі виїжджає на зустрічну смугу і одразу ж врізається у шістку. Водій автомобіля «Ланд Крузер Тойота» грубо порушив правила дорожнього руху України, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-21063. Водій ВАЗу – дільничний інспектор Летичівського райвідділу міліції Олександр Гулько. Його дружина та маленький син загинули. У скоєнні ДТП підозрюється 23-річного Євгена Неймака. Останнім часом чоловік живе у США. На Хмельниччину приїхав до тата – летичівського бізнесмена. Одразу після трагедії на дорозі Неймак, за словами свідків, сідає до салону мікроавтобусу та їде. Водночас на місце ДТП прибувають тато та дядько Євгена. Я не бачила, хто був за кермом, але бачила, коли батько під'їхав, забрав вже його. Получається, друг лишився, і всі там лишилися, аварія вся була на місці, він просто забрав сина і поїхав. І бачила потім вже, коли дядько прийшов і перехилився через вікно і щось там робив в машині. Потім вияснилося, що ніби щось він там і міняв кросівки, і стирав. Проте вже за декілька годин Євгена Неймака затримує міліція. Особа, яка обґрунтовано підозрюється у скоєнні даної дорожньо-транспортної пригоди, має можливість залишити межі України. І до цього часу, доволі часто залишала ці межі. Тому з метою запобігання такого виїзду особи за кордон, а також враховуючи тяжкість скоєння кримінального правопорушення, тяжкість наслідків, які наступило, досудовим слідством було прийнято рішення про затримання цієї особи у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, тобто взяття під варту. Процедура обрання запобіжного заходу має відбуватися у приміщенні Хмельницького міськрайонного суду. На вулиці поруч з будівлею збираються громадські активісти, а також родичі та земляки постраждалих у ДТП. Про загиблого сина розповідає батько Сергій Гулько. Це чудова людина. Він нас єдиний, ми його всю життя оберігали, любили. Він нам поганого слова не сказав. Присутні вимагають справедливості. Бояться повторення історії із Дмитром Червонюком, котрий 2 роки тому насмерть збив перехожого та досі перебуває на свободі. Якщо цього нелюда звільнять в залі суду, якщо не буде він під вартою, то ми будемо блокувати виходи, ми не дамо суддям вийти, тому що це не є нормальним. На сьогоднішній день молода сім'я загинула через п'янство за кермом. Це черговий раз, і ми не маємо допустити справу Червонюка під номером 2. Ми хочемо звернутися в консульство Америки в Києві, щоб його лишили віда на жительство і щоб його судили тут. І це ми будемо добиватися робити. Тому що втечі не допустимо, бо вилетіла мама з Америки. Добиватися його звідси, щоб його спасати. Адвокат потерпілої сторони Олександр Поліщук каже, наразі відкрите кримінальне провадження за 286 статтею. Це скоєння ДТП, що спричинило смерть людини. За це передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Окрім того, захисник клопотатиме про звинувачення у адміністративних правопорушеннях, керування у нетверезому стані та залишення місця події. Ми будемо клопотати перед слідством, щоб відкрили кримінальне провадження за і цією статтею залишення місця події, не надання допомоги. Клопотання слідчого написано, що в стані алкогольного сп'яніння. З цього я можу зробити висновок, що в слідчого вже є висновки медиків про те, що в його в крові Неймака було алкоголь. А ось у іншої сторони своя версія подій. Батько підозрюваного В'ячеслав Неймак переконує, за кермом автівки був не його син. Є свідки також, які бачили, де хто сидів, хто на якому місці сидів, хто звідки виїжджав, хто як їхав, будемо доказувати. Тобто за кермом вашої Тойоти хто був? Був Молчанюк. І він? Він міліціонер? Якого він міліціонер. Землякам потерпілих, громадським активістам та журналістам не одразу вдається потрапити до зали суду. Спочатку суддя жадає, аби засідання відбувалося за зачиненими дверима. Усне звернення теж вважається клопотанням. Ми просимо громадськість, преса, журналісти, аби ви своїм рішенням дозволили відеозйомку. Коли людям таки дозволяють увійти до зали, слово бере адвокат підозрюваного. Він заявляє, що не встиг ознайомитися із матеріалами клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, а також наполягає на відводі судді. Мені не дали матеріалів. В клопотанні про обрання запобіжного заходу слідчий зобов'язаний надати матеріали, якими обґрунтовується підозра. Однак серед тих матеріалів немає одного документу.
Під розлючені вигуки присутніх та оточений щільним кільцем охоронців, кілька слів у свій захист каже Євген Неймак. Його версія подій співпадає зі словами батька. За кермом Тойоти був не він. Та переконує, за кордон тікати навіть не збирався. Можуть розказувати, що зараз, не зможуть тікати. Зараз система визначає. Отож, вже вечір, а рішення суду щодо запобіжного заходу ще нема. Оголошують перерву. А чому вам не попросили вибачення за скоєне? Я ще попрошу, дуже добре попрошу. Я в Бога попросив вже. Кожен день прошу в Бога. Розумієте? З церкви не виходжу. І в них попрошу. Хай тільки трошки вговтаються, щоб вони зрозуміли. Ближче до 9-ї вечора суд таки обирає для Євгена Неймака запобіжний захід – взяття під варту аж до 27 вересня. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.